Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині за добу зареєстрували 30 хворих на коронавірус. За вихідні – 65. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, серед хворих – 66 медпрацівників. Найменше в нас хворіє дітей від 0 до 17 років, з 18 до 29 років. Серед захворілих ця вікова категорія становить 11,7%, 30-49 років, 33,7%, 50-65 років, 97 осіб, 35,5%. І категорія старше 65 років – 9,2%. Що стосується захворюваності, в області з'явилася позитивна тенденція, яка полягає в тому, що ми плавно переходимо в плато. Отже, перше завдання, яке ставилося в області, а іменно не допустити різкого підйому спалаху і перевести в це трішечки в тривалу хронічну епідемію, досягнуто. Що це нам дає? Це зменшує навантаження на систему охорони здоров'я. Це поліпшує умови для надання медичної допомоги тим хворим, що її гостро потребують. Загалом на Тернопільщині обстежили 1471 особу. 82% хворих мають легку форму або ж хворіють без симптомів. На самоізоляції знаходиться 4311 осіб, розповів Володимир Паничев. На сьогодні, за його словами, на Тернопільщині 273 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 246 дорослих, 27 дітей. Видужались 7 людей, 5 осіб померли. Коронавірус зафіксували в таких районах. Монастирський район – 148 випадків, з них 7 дітей. Заліщицький район – 29 випадків, в тому числі 3 дітей. Бучицький – 23 людини, серед них 9 дітей. Чортківський район – 19, з них 1 дитина. Козівський – 14, з них 2 дітей. Кременецький – 13, місто Тернопіль – 13, серед них 1 дитина. Підгаєцький – 5, Теребовлянський і Тернопільський – по 3 випадки та по 1 хворому в Бережанському, Зборівському та Борщівському районах, розповів Володимир Паничев. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 1,854,464 людини в 185 країнах світу. Видужали 435,074 людини, померли 114,331 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Іспанії – 166,831 людина. Там видужали 62,391 особа, померли 17,209 людей. В Україні на сьогодні 3102 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 97 пацієнтів одужали, 93 померли, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Київ – 495, далі йде Чернівецька область – 462 людини та Івано-Франківська область – 300 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 273 випадки. Найменше хворих у Луганській області – 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. Голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш повідомив, зараз діє протокол, згідно з яким допомагають сім'ям, в яких померли люди від коронавірусу. В уряді розглядається, і також на рівні держави розглядаються ці всі події. Тобто ті, хто захворіли COVID-19, хто важкі форми переносить, хто помер. Зараз немає напрацьованого ще такого варіанту для допомоги цим людям. Але я точно знаю, що цим людям буде йти допомога. В якій формі, я не готовий ще сказати, тому що це, можливо, буде монетарна субсидія, можливо, це буде одноразові виплати. Ну, не готовий на сьогодні сказати, тому що це питання ще пропрацьовується. В жоден країна світу не готова була до пандемії COVID-19. Тому всіх рішень, які би зразу швидко повинні були бути прийняті, ми не можемо теж так, відповідно, і озвучити. На сьогоднішній день діє протокол про те, що якщо є людина померла від COVID-19, то держава бере на себе зобов'язання щодо поховання. Тут всі питання зняті, починаючи від того часу, як людина померла, винести її з лікарні, до того часу, як захоронити на цвинтарі.
Справу щодо перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядатиме Державне бюро розслідувань. Матеріали справи передали сьогодні. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Йдеться про випадок, який стався 6 квітня в Тернополі на вулиці Корольова. Патрульні поліцейські затримали 23-річного Володимира Букатку за порушення правил карантину. За словами хлопця, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забої. Володимир Букатка каже, цих травм йому завдали поліцейські. За словами Лесі Гурецької, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 перевищення влади службових повноважень. Ось кадри затримання, які нам надіслав брат Володимира Іван Букатка. Говорить, що не громадян. У той день, каже Володимир Букатка, він гостював у свого хресного батька удвох із сестрою. Вони вийшли у двір, не були одягнуті в захисні маски, каже, їх мали в сумці. Прийшли, скажімо так, полісмени, сказали пред'явити мені мої документи. Я кажу, я запитався, на якій підставі, вони сказали, що в зв'язку з карантином ми маємо право. Я кажу, а можна, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я знав, ну, з ким я розмовляю і так далі. Вони відмовили мені показати свої документи і не представили, з ким вони є. Сказали, що вони у формі поліцейських. Після чого вони сказали, що був виклик здійснений, тобто, що 6 осіб розпивали алкоголь на дитячому майданчику. Ну, це цілковита неправда, тому що я був тільки з сестрою, ми вийшли буквально 2 хвилини з дому. І ми не вживали абсолютно нічого. Експертизи не було, тобто мене на аналіз крові не брали, не проводили ніяких мобільного цього тесту на алкоголь. Після чого мене почали насильно тягнути в машину і причиняти мені тілесні ушкодження. І мене затягнув цей поліцейський у під'їзд, почав душити. Тобто є фотографії, де видно, що в мене були сліди удушя на шиї, і вдарив мене кулаком у лобну долю. Після цього вже затягнули мене в машину поліцейську. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига цей випадок прокоментувала так. Поліцейські пояснили громадянам, що згідно постанови Кабінету міністрів України від 11.03.2020 року, ці особи, які перебувають в громадських місцях, повинні бути в засобах індивідуального захисту та мати при собі документи, що посвідчують особу. Проте на законну вимогу поліцейського пред'явити документи, один з громадян почав поводити себе зухвало та агресивно, також нецензурно виражався в сторону працівників поліції, погрожуючи фізичної розправи. Інспектори попередили чоловіка про те, що якщо він не припинить протиправні дії, його буде затримано. Також його це не зупинило, він почав штовхатися і чинити злісну непокору законним вимогам працівникам поліції. Крім того, на місце події прибули й родичі молодика, які поводили себе також агресивно, нецензурно виражалися, а також дядько правопорушника почав погрожувати охоронцям порядку. Як наслідок, 23-річного тернополянина інспектори затримали та доставили до Тернопільського відділку поліції. Та згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, чоловіку було надано безоплатну правову допомогу. Поліцейські склали на громадянина відповідні адміністративні матеріали. Це протокол за статтею 44 прим. 3 порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення, протокол за статтею 173 дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні правопорушення, постанову за статтею 178 перебування на нетверезому стані в громадському місці, також протокол за статтею 185 злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. На чоловіка, який виявився дядьком 23-річного правопорушника, інспектори також склали протокол за статтею 173, це підне хуліганство, та винесено постанову за частину 1 статті 178, це перебування в нетверезому стані у громадському місці. Надалі адміністративні матеріали передадуть в суд. Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. Він каже, в протоколах, які патрульні склали на Володимира Букатку, знайшов порушення. В моментах тих, що я бачив особисто, там були і виправлення, по-перше, відсутні абсолютно свідки правопорушень. Значить, незважаючи на те, що їм там вміняють і присутність без маски і там якісь чіпляння до працівників поліції, і там порушення громадського спокою, свідків нема, понятих нема.
От, ми бачимо багато на відео людей, але ми не бачимо жодних свідків. Це також є дивним. Законодавство, затримана особа має право, щоб її близьких родичів повідомили невідкладно. То мене затримали от зараз і зараз повідомили невідкладно. Значить, в протоколі там написано, що повідомили через годину після затримання. Щоб спростувати, чи там не було перевищення, звісно, що треба дивитися відео з камер поліцейських. Тобто, якщо таке відео є, то воно мало би бути оприлюднене, тому що насправді питання виникають питання. Також ми надіслали запит до Тернопільської патрульної поліції, щоб отримати їхнє відео затримання Володимира Букатки. Наразі відповіді ми не отримали. 6 квітня правозахисник Володимир Шевченко отримав близько 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в Тернополі. Каже, разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини фіксують повідомлення про порушення в соцмережах, на сайтах, на офіційних сторінках правоохоронних органів. Також про випадки можливих неправомірних дій поліції можна повідомити на гарячу лінію асоціації 0800 336 872. Дзвінки безкоштовні в межах України. Після завершення досліджень планують написати звіт про моніторинг та дадуть рекомендації поліцейським. Метою проведення моніторингу, каже Володимир Шевченко, є надання консультації та юридичної підтримки громадянам. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів створили після розформування управління моніторингу дотримання прав людини в системі МВС України, яке існувало в 2008-2010 роках. Ця асоціація не політична та не прибуткова громадська організація. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.